Мої вітання всім підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Рослинний світ. В цьому відео розповідається, як виростити та доглядати за гібридною калою у вигляді цибулинкових. Рослина гарна, приваблива, яка зачаровує своїми прекрасними квітами різного кольору. Ця рослина також може оселитися у вашому квітнику або навіть на підвіконні. Адже нема нічого прекрасного за момент, коли кали починають масово цвісти. Цвітуть переважно влітку, з червня по вересень. Причому цвітіння одного куща триває 3 або до 12 тижнів, залежно від сорту. Придбали цибулинки кали і хочете висадити на клумбі, то рослину краще садити на відкритій просторій ділянці із розсіяним світлом. Місце найкраще обирати з півтінню, щоб після обідній час сонце не так було пекуче, бо прямі сонячні промені можуть опекти листя. Тому важливо, щоб поруч росли кущі чи дерева, що будуть давати в обідній час рятівну тінь рослинам. Ґрунт має бути пухким, поживним та дренованим, щоб добре пропускав воду, а також киснем або слабокисним. Перед посадкою ділянку перекопайте. Поверх ґрунту можете насипати золу або перегній чи комплексні добрива, то подальшому підживлювати рослину не знадобиться. Тільки якщо ґрунт недостатньо кислий, то іноді поливайте водою підкисленою лимонною кислотою. На дно лунки насипте трішки піску. Глибина лунки також має важливе значення при посадці, адже від цього залежить, чи зможе добре укорінитися рослина, чи просто цибулинка вилізе на поверхню ґрунта після першого ж дощу. Тому оптимальна глибина лунки орієнтовно 10 см, а відстань між рослинами 30 см. Не хвилюйтесь, що ваша клумба буде виглядати рідкою, бо подальшому з однієї цибулинки виростає по 5 або 8 пагонів. Тому клумба буде точно виглядати багатою та розкішною. Цибулинки садіть уважно, вічками вгору. Посадку обов'язково полийте. Посадка у відкритий ґрунт проводиться в середині травня, коли минуть весняні заморозки. В подальшому догляд за калами. Полив регулярний, в міру, і потрібно дивитися на погодні умови. Розпушуйте ґрунт навколо рослин та прибирайте бур'ян. Обов'язково зрізайте відсвілі квіти, щоб стимулювати безперервне цвітіння і запобігти втрати енергії. Після закінчення сезону кали викопують. Рослина не зимує у відкритому ґрунті. Рослину викопують в жовтні, але орієнтуйтесь на погодні умови. Викопувати краще в сухий день. Кали викопують, коли пожовтіло та зів'яле листя. Листя не обрізайте відразу, щоб перейшли поживні речовини, цибулинки. Відступіть від рослини та обкопайте з усіх сторін. Викопуйте акуратно, щоб не пошкодити цибулинки. Коли викопали рослину, то разом із земляною грудкою покладіть у ящик та поставте у сухе місце і залишіть на 10 днів, щоб листя повністю висохло. Це дасть цибулинкам повністю дозріти. Коли листя висохло, то обчистіть цибулинки від землі та сухого листя. Складіть цибулинки в коробку і насипте зверху торф та зберігайте в сухому, темному місці. Час від часу переглядайте цибулинки, а весною висадіть у відкритий ґрунт на клумбу. Але найчастіше калу вирощують у контейнерах та в горщиках. Дуже гарно і фантастично кала виглядає в горщику. Можна поєднувати з декількома сортами. Вам потрібен горщик із дренажними отворами, обов'язково із піддоном, щоб було куди стікати зайвій воді. Ґрунт можете купити готовий в квітковому магазині або зробити самостійно. Субстрат має бути родючим, щоб добре пропускав воду. Готуємо суміш. Садова земля, торф, пісок у рівних пропорціях. Добре перемішати.
На дно горщика покладіть керамзит. Поверх насипте півгорщика землі. Садіть цибулинки вічками вгору та присипте зверху землею. Цибулинки висаджують на глибину 7 см. Після посадки обов'язково полийте. Горщик можна поставити будь-де – на балкон, лоджію, підвіконня, а також на терасу, веранду, сад. Головне, щоб було розсіяне світло та без протягів. Полив 2 рази в тиждень, міру не заливати. Підживлюйте раз на 2 тижні фосфорно-калійними добривами. Після цвітіння поступово скорочуйте полив. Період спокою настає з листопада та триває по лютий. Пожовтіле листя приберіть, переставте горщик при холодному сухому місці. Температура має бути плюс 5-10 градусів. А якщо ви придбали калу в квітковому магазині, то поставте на східне чи західне підвіконня, де розсіяне світло без протягу. Та дайте адаптуватися на новому місці. Не поливайте відразу, а полийте через день. По-нашому поливайте в міру. Підживлювати рослину не потрібно, вона і так напічкана достатньо добривом. Обрізайте відсвілі квіти, щоб стимулювати нові бутони. Підрихлюйте верхній шар ґрунту, щоб був доступ повітря, цибулина. А коли листя зів'яло і пожовтіло, то у рослини настав стан спокою. Рослина має обов'язково відпочити приблизно 3 місяці. А коли період спокою закінчився, то поверніть рослину на своє місце, де їй буде комфортно рости. Знаючи, як виростити калу, ви зможете уникнути помилок при вирощуванні і прикрасити свій сад чи кімнату прекрасною квіткою. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато чого цікавого для себе. Пишіть коментар. До зустрічі на моєму каналі.